На Чернігівщині понад 40 тисяч фізичних осіб-підприємців. Нині триває процедура сплати податків та подання звітності. Детальніше про те, на що слід приділити особливу увагу при сплаті і поданні відповідних документів, аби не отримати штраф, ми і поговоримо із гостею нашої студії. Це Тетяна Рубан, виконувачка обов'язків начальника головного управління Державної податкової служби в Чернігівській області. Пані Тетяно, вітаю вас. Доброго дня. Отож, ФОП, яких саме груп стосується нинішня кампанія зі сплати податків? Як ви вже сказали, на сьогоднішній день в Чернігівській області, в головному управлінні в Чернігівській області, понад 40 тисяч фізичних осіб-підприємців. Більше 75% цих підприємців перебувають на спрощеній системі оподаткування. Відповідно вимог податкового кодексу є 4 групи, на яких можуть перебувати платників. Перша, друга, третя і більш така, менш розповсюджена – це четверта група. Перша група – це платники податків, які мають... Більшість їх здійснює роздрібну торгівлю на ринках, не має праці, не залучає до своєї роботи найманих працівників, і обсяг оборотів за звітний рік становить 1 185 700 гривень. Основною умовою перебування на цій системі це, тобто, не залучаєш ФОП, працює сам на себе. І більшість цих фізичних осіб-підприємців це фізичні особи, які здійснюють роздрібну торгівлю на ринках саме. Хочу на це наголосити, і коли платник вибирає собі групу, вибирає від діяльності, яким він буде займатися, то основною умовою повинно бути, де саме він буде здійснювати свою підприємницьку діяльність. Дуже рекомендую платникам, коли вибирають саме першу групу, разом із заявою про застосування спрощеної системи, які вони подають до контролюючого органу, подавати і договір оренди, де буде здійснюватися його господарська діяльність. Якщо це здійснення торгівлі, роздрібної торгівлі на ринках, то це повинен бути з ринком, статус якого визначений відповідно там відповідними органами, має той самий ринок статус саме ринка, має надати в контролюючий орган договір оренди саме того торгової точки, де він буде здійснювати господарську діяльність. Це левова частка от саме таких фізичних осіб-підприємців на Чернігівщині? Ні, це найменша. У нас із 42 тисячі у нас платників, це до 5 тисяч – це першої групи. Найбільш розповсюджена – третя. Трошки згодом я розкажу. Тобто 5 тисяч у нас першої групи. Наразі ми говоримо про першу групу. Розкажу в загальних рисах по групах. Так. Перша група така, чому вона не дуже розповсюджена, але це в основному люди, які здійснюють господарську діяльність, торгівля на ринках. Перша група дає пільгу платнику не використовувати в своїй господарській діяльності касовий апарат. Але однією з умов, акцентую, що це торгівля на ринку. Людина подає заяву на застосування спрощеної системи, приносить договір оренди торгового місця, де вона буде здійснювати провадження господарської діяльності, і це дає їй право сплачувати єдиний податок у розмірі 302 гривні 80 копійок, відповідно, станом на сьогоднішній день. Це ставка єдиного податку саме на першу групу. Це за період, за квартал? За рік. Перша група звітує у нас раз у рік. До 1 березня наступного року вони будуть звітувати за 24-й рік. Це така найпрощена група, це перша група, невелика ставка податку, відповідно, і обсяг доходу, як я вже зазначила, там трошки більше мільйона. Друга група більш розповсюджена, сюди другою групою можуть займатися фізичні особи-підприємці, які мають право наймати найманих працівників, залучати до роботи до 10 чоловік. Обсяг доходів у них може досягати 5 921 400 гривень. Можуть здійснювати господарську діяльність, більш розповсюджені види діяльності. Зобов'язані ставити касові апарати собі. Ця норма діє з 1.1.2022 року. І відсоткова ставка в них уже буде, ставка єдиного податку 1420 гривень за місяць. Тобто і перша, і друга група звітують раз в рік, але авансові платежі за єдиний податок здійснюють щомісячно. І найбільш розповсюджена у нас група – це третя група. Види діяльності можуть працювати з юридичними, з фізичними особами, можуть бути і платниками ПДВ, і неплатниками ПДВ. Обсяг доходів їх може не перевищувати
8 285 700, необмежена кількість найманих працівників. Хто буде платником податку на додану вартість, вибирає собі облікову ставку 3%, якщо не платник ПДВ, 5% від обороту. Це найбільш розповсюджена група, і на сьогоднішній день саме і триває кампанія подачі звітності за другий квартал. Тобто третя група звітування здійснюється щоквартально, щоквартально звітують. І от до 9 серпня цього року саме було звітування за другий квартал. Якщо не встигли, наприклад, прозвітувати або проплатити ці податки, що робити? Сплата за подану декларацію до 9 серпня відбувається протягом 10 днів, це до 19 серпня. Якщо перевищення йде більше 30 днів, то штрафна санкція застосується 5%. До 30 днів 5%, більше 30 днів 10%. Сума штрафної санкції становить. Для того, щоб не помилитися, не забути реквізити, наголошую черговий раз, електронний кабінет. В електронному кабінеті є всі оновлені реквізити, тому що все ж таки з якісь там періодичністю реквізити змінюються. В електронному кабінеті вже є всі оновлені реквізити, які не потребують уточнення навіть. Реквізити розміщують, платник вибирає в залежності від на якій територіальній громаді він знаходиться. Здійснює свою діяльність, вибирає реквізити своєї громади, тому що єдиний податок іде сплата це до місцевого бюджету, і здійснює оплату. Все просто, деякі програмні забезпечення є, яким користуються платники, які дають навіть підсказку, до якого терміну треба подати звітність, сплатити звітність. При користуванні електронним кабінетом можна подивитися і ставку, і оновлені реквізити, і форму самої, якщо оновлюється сама форма податкової звітності, того самого декларації по єдиному податку, всі нові форми постійно оновлюються і загружаються саме в електронному кабінеті. Давайте роз'яснимо, яким чином взагалі вираховується цей податок, скільки потрібно сплачувати тому чи іншому платнику. Суб'єкт господарювання, який вибрав третю групу, повинен вкластися в норми, в ліміти, які дозволені йому перебувати на третій групі. Це 8 285 700. Тобто сума доходів, які платник може в межах звітного періоду користуватись, скажімо так. Платнику, щоб не зробити помилку, не помилитися, потрібно також може через електронний кабінет замовити собі довідку про доходи, тобто він отримує довідку і побачить, перевірить сам себе, з якими контрагентами він працював, які кошти йому надходили на рахунок. Якщо в його є каса, а при третій групі в його зобов'язана будь касовий апарат, або РРО, або про РРО, зробити, перевірити надходження по касі, по розрахунковому рахунку, і якщо він не платник ПДВ, 5% від суми доходу повинен задекларувати і сплатити. Якщо він платник ПДВ, то 3% від суми обороту він повинен задекларувати і сплатити. Якщо він, перебуваючи на третій групі, перевищив цей ліміт, то є ще така норма, платник податків зобов'язаний сплатити штрафну санкцію в розмірі 15% від суми переліміту. І за цей період, і з нового періоду він уже не може бути на спрощеній системі. Він повинен перейти на загальну систему. Загальна система, давайте роз'яснимо, це вже які кошти, які податки, яка звітність? Це вже інша ставка, інші податки, він повинен буде подавати декларацію і декларувати вже не 5%, так як він декларує єдиного податку тільки, а він повинен буде декларувати і сплачувати 18% податку з доходу фізичних осіб і 1,5% – це військового збору. Тобто суттєва різниця в спрощеній системі і в загальній системі. Тому для недопущення таких випадків, щоб платник не злетів із спрощеної системи, платник або є найманий бухгалтер, який веде його бухгалтерію, повинен чітко контролювати саме дозволений ліміт. Тому що після того, як платник вже подає декларацію, і декларація в обов'язковому порядку передбачає проведення камеральної перевірки, і в ході камеральної перевірки, коли спеціалісти контролюючого органу здійснюють перевірку, то замовляють відповідні доходи з єдиного державного реєстру фізичних осіб, з єдиної бази, і різниці, звичайно,
Уявляються, тоді йде запит платнику для надання пояснень. Платник може пояснити ситуацію, чому його різниці, має право подати і уточнюючий розрахунок, якщо помилка стосується там в межах проведення камеральної перевірки, можна відповідно вимог податкового законодавства дозволено подати уточнюючий розрахунок, може уточнити цю різницю. Також через той же самий електронний кабінет форма уточнюючого розрахунку, і платник податків може скористатися поданням уточнюючого розрахунку. Уточнення оці понад 8 мільйонів. Це за звітний період, тобто за так. квартал? Ні, це за рік. Це за рік. Продовж року, тобто платник, подаючи поквартальну декларацію, вже повинен цей ліміт 8, ну, більше 8 мільйонів дотриматися цього ліміта. Як уточнити реквізити? От ви говорили про те, що це можна в електронному кабінеті зробити, окрім того. Чи є гаряча лінія? Звичайно, є гарячі лінії, куди звертаються. Є центри обслуговування платників при великих районних центрах. У нас є і при маленьких, ще на станом на сьогоднішній день є. Можна звернутися до контролюючого органу, в центри обслуговування платників і отримати реквізити для сплати саме податків. Але якщо платник не здійснював перехід з однієї області, наприклад, з одного регіону в інше, то більш протягом одного року дуже рідко, коли міняються реквізити. Але коли платник уже в електронному кабінеті буде формувати платіжку або декларацію, і при тому не змінюючи своє місце обліку, то, в принципі, реквізити в його автоматично, воно все буде підтягуватися до його як платника. Бо електронний кабінет – це картка платника, яку бачить і платник, і податковий інспектор, знаходившись на робочому місці. Це ідентична картка, яку бачить і платник, і контролюючий орган. От ви, до речі, сказали, не так часто змінюється. А як часто змінюється взагалі? Деякі платежі, деякі податки раз в рік можуть, там, особливо там з початку року, там деякі платежі, це не часто, але можлива зміна деяких платежів. Більш масштабні зміни були, коли були там територіальні райони, приводилися у відповідність, тоді були більш такі зміни, коли сплата була саме по територіальних громадах розподіл був. Але і зараз бувають випадки, коли людина помиляється в плані, дуже часто хотіла заплатити єдиний податок, а заплатила єдиний соціальний внесок. Ну, такі, тобто, бувають зміни, але це такі помилка, яка може усунутися, платник може подати, якщо це стосується єдиного соціального внеску, подається заява за формою, і кошти або повертаються, або перекидаються на той рахунок. Або точно так же, якщо з однієї громади перекинути в інше. Також за заявою, за зверненням платника, це можливо перекидка одного платежа з однієї громади в іншу. Це можна зробити в електронному кабінеті платника? Подати заяву можна в електронному кабінеті, а вже потім переброску робить саме контролюючий орган, інспектор, по напрямку, який займається цією роботою. Єдиний соціальний внесок, от ви про нього згадали, він не обов'язковий зараз до сплати. Що про нього варто знати, скажімо так? Варто знати, що він на сьогоднішній день, під час дії військового часу, він не обов'язковий до сплати. Угу. Але платник, фізична особа повинна розуміти, якщо не відбувається сплати єдиного соціального внеску, то за цей період немає і страхового стажу. Оце основне, що треба знати платнику. Більшість у нас платників все ж таки сплачує єдиний соціальний внесок. Є там випадки, але їх не так багато. Взагалі їх не так багато, хто не сплачує ЄСВ. Була норма, яка давала право до 1 серпня 2023 року все-таки не сплачувати ЄСВ. А вже на сьогоднішній день це є добровільна така норма сплачувати, не сплачувати. Основне, нема сплати ЄСВ, нема страхового стажу. Угу. А з закінченням дії воєнного стану ЄСВ буде відновлено в обов'язковому порядку, так? Я думаю, так. Да. Угу. Чекаємо перемоги. Так, да, це головне. Яким може бути штраф у разі несплати? От ви про це говорили так поверхнево, давайте ще раз наголосимо. Несвоєчасна сплата до 30 днів, це 5% штрафної санкції. Якщо більше 30 днів, то це 10% штрафна санкція буде за несвоєчасну сплату відповідних платежів до бюджету.
Пані Тетяно, а як переконатися в тому, що кошти пішли саме на потрібний рахунок, оскільки ну, десь щось змінилось, платник не звернув на це уваги, перекинув за звичкою, де були, знаєте, в шаблонах, наприклад, того ж самого інтернет-банкінгу, і потім з'ясувалось, що нарахований штраф. От як все ж таки переконати, що кошти пішли на потрібний рахунок? Ну, як уже зазначала, що користуватися електронним кабінетом, але, ну, для того, щоб перевірити, чи справді грошові кошти знайшли своє призначення, можна через день подивитися в той же самий електронний кабінет відповідний платіж. Треба також розуміти, що платіж, якщо він сплачений до протягом банківського дня, то він буде на наступний день після 14-ї години. Якщо платіж здійснили там у вечірній час, то він буде протягом 2 днів, також після 14-ї години можна буде побачити. Зайти в свій електронний кабінет, знайти, вибрати платіж, по якому здійснювалася плата і побачити про зарахування або не зарахування коштів. Але протягом 2 днів, звичайно, нормальному режимі кошти зараховуються. При умові, якщо це платіж здійснили вечором. Якщо це було до обіду в межах банківського часу, то на наступний день після там, 14 години платіж вже буде видно у кабінеті платника, по його картці платника. І ще раз нагадаємо, куди йдуть кошти, в який бюджет саме оці податки? Кошти по сплаті єдиного податку йдуть у місцевий бюджет громади, де знаходиться на облік платник податків. Угу. Ну і цифровізація триває. Скажіть, якими застосунками варто користуватись ФОПом? Ну, от, зокрема, ми говоримо про ФОПів третьої групи, аби чітко вести свій бізнес і сплачувати податки так, як слід, не надсилаючи на хібні якісь рахунки, а все ж таки. Перший, це основний наш сервіс, це електронний кабінет, який дає право платнику бути в курсі всіх новин, всіх змін, всіх правильних реквізитів. Інший застосунок – це моя податкова, який також досить у нас актуальний на сьогоднішній день, який, не скажу, що він більш прогресивний, але він більш таки швидкий, напевно. Таки моя податкова, через ці два застосунки можна подати звітність податкову, здійснити, замовити довідку про отримані доходи платника податків, подати звітність будь-яку, уточнюючу звітність подати, побачити наявність переплати або боргу щодо в розрізі платежів, можна замовити довідку про відсутність заборгованості навіть, подати заяву, тому що деякі ФОПи, якщо ще найбільше таки третя група, часто замовляють довідку про відсутність податкового боргу у контролюючого органу. Цю заяву можна подати через електронний кабінет і отримати її можна в електронному вигляді саме через електронний кабінет. Також застосунок іще Дія користуються платники досить непогано, і через цей застосунок можна подати ту саму податкову звітність першої, другої, третьої групи платнику податків. В всіх сервісах в розділі подання звітності податкова звітність автоматично налаштована вже. Тобто платнику треба визначити суму свого обсягу і автоматично відбудеться розрахунок. Якщо сума доходів платник перевірив, зробив заявку, звірив сумою доходів, яку він отримав протягом там відповідного звітного періоду, зазначає в рядку податкової декларації по єдиному податку суму доходу, автоматично йому розраховується з урахуванням його ставки чи 3% чи 5%, застосовується відповідно, розраховується йому податок. Все, платнику додатки, якщо передбачає його звітність, додатки, той самий ЄСВ, в цій же податковій звітності є додатки по ЄСВ, автоматично також вони заповнюються. Платник передивився, в селі правильно зазначено, тобто подаючи через ці сервіси, маленька вірогідність помилитися, дуже маленька. Якщо платник формує собі десь там в паперовому вигляді звітність, квартал буває помилка, півріччя, хотів поставити галку у квартал, вона поставив півріччя, подає в паперовому вигляді, тоді відбуваються такі якісь нестиковки і помилки. Якщо в електронному вигляді ти подаєш, то з періодом ти вже не помилишся, ти ставкою не помилишся, з реквізитом, з формою звітності ти не помилишся.
милишся, тому що електронний кабінет не дасть тобі заповнити звітність за старою формою. Просто не дасть, у тебе не підпишеться твоя звітність, вона не сформується, не відправиться на сервер ДПС України. Тобто все дуже багато підказок в електронному кабінеті, моя податкова. Електронний кабінет більш розширений такий, а моя податкова просто більш таки звужений сервіс, але він також досить ефективний і досить діючий на сьогоднішній день. Тому дуже рекомендую платникам користуватися і електронним сервісом, електронним кабінетом. Моя податкова – це прогресуючі такі сервіси, які упрощають життя підприємців, дуже спрощують однозначно життя підприємців в частині подачі, сплати податків. Пані Тетяно, ну і на завершення, як ми зазначили, понад 42 тисячі фізичних осіб-підприємців на Чернігівщині, з них левова частка – це ФОПи третьої групи. Наскільки от упродовж цього другого кварталу ці підприємці поповнили місцеві бюджети? Або планується поповнення місцевих бюджетів? Виконання місцевого бюджету у нас постійно йде виконання. За перше півріччя, не готова сказати з цифрами, але виконання місцевого бюджету у нас в будь-якому випадку є завжди. Тому дуже радує це, враховуючи і сподіваюся, що за наслідками 8 місяців ми також виконаємо місцевий бюджет, тому що компанія йде з плати нерухомості, землі, третій квартал. Другий квартал, ось третя група звітує, відповідно, здійснюється сплата, тому місцевий бюджет ми обов'язково виконаємо. А про що це свідчить? Це свідчить про сталість бізнесу на Чернігівщині в умовах... І про сумлінність платників податку це свідчить. Свідчить про те, що люди, які хочуть працювати і жити в своєму місті, в своїй області, сплачують податки в свій місцевий бюджет. Це дуже велика відповідальність і сумлінність саме платників податків, які, незважаючи на трудності, які є на сьогоднішній день у нас в країні, в системі, в місті якісь там у нас не в уряді це є, але платники працюють, честь їм і хвала, що вони не залишають свій бізнес, не виїжджають в інші регіони, а в своєму місті, в своїй області продовжують працювати і сплачувати податки. Пані Тетяно, дякую вам за роз'яснення. Нашим слухачам нагадаю, що у студії була Тетяна Рубан, виконувачка обов'язків начальника головного управління ДПС у Чернігівській області.